Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про нові коворкінгові зони, як на Дніпропетровщина отримала 116 комп'ютерів. З нами на відеозв'язку депутатка Дніпропетровської обласної ради, голова наглядової ради благодійної організації «Stay Safe Ukraine» Валерія Світла. Пані Валерія, вітаю вас. Вітаю. Ми чули про ваш проєкт створення комп'ютерних класів в Дніпропетровській області. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про його мету і для кого ці комп'ютери. Звичайно, я рада поділитися цією новиною, тому що ми хотіли створити якісний і класний проєкт до Міжнародного дня захисту дітей 1 червня. І нічого краще не придумали, аніж створити саме проєкт, який буде нести за собою такі довготривалі наслідки, тому ми знайшли міжнародних британських партнерів, які були на тій самій хвилі, як і ми, щоб забезпечити особливо дітей техніку, яка необхідна їм для навчання. Але якщо говорити детальніше, то взагалі мета цього всього нашого проєкту була створити такі рівні можливості для всіх людей у нашому регіоні, незалежно від того, чи хтось проживає у місті Дніпро, чи у Вільногірськ, чи у П'ятихатках. Саме тому, як депутат обласної ради, я знаю і усвідомлена про ситуацію з комп'ютерами в Кам'янському районі, і завдяки команді благодійної організації «Stay Safe Ukraine» ми вирішили почати саме з цього району, і ми відправили вже 100 комп'ютерів, вже встановлені, вже відбулися відкриті цих класів, за що ми вдячні всім, хто долучився до цієї справи. Ще 16 комп'ютерів в процесі відправки, вони вже виїжджають. І, знаєте, головна мета в тому, що ми керувалися такою ідеологією, що навчання не повинно бути привілегією, але правом кожної людини. Саме тому, коли ми встановлювали ці комп'ютери і домовлялися про окремі приміщення для них, ми проговорювали те, щоб доступ був для всіх. Звичайно, перш за все для дітей, але поетапно ми хочемо перетворити ці класи безпосередньо на коворкінгові зони. Чому ми вважаємо це за потрібним? Тому що виклик сьогодення – це, звичайно, мати доступ до сучасних цифрових технологій, і ми впевнені, що кожна людина має право на це, і кожна людина має право розвивати свої навички, банально шукати роботу, проходити якісь курси. Зараз наше Міністерство цифрової трансформації запустило дію освіту. Тобто ми вже проходимо таке навчання цифровізації в нашому суспільстві, і ми хочемо бути причетними до цього. І ми знайшли таких партнерів, британська компанія Reusing IT, які були неймовірно раді тому, що вони знайшли однодумців в тому, і вони зараз хочуть ще більше допомагати українцям, і вони хочуть, щоб ми спрямували всі наші зусилля на те, щоб навчати себе, вкладати в себе, бо це буде генерувати успіх кожної людини, це буде генерувати ті ж самі донати, тому що ми будемо працювати і будемо мати доступ до того, щоб підвищувати свою кваліфікацію. І, звичайно, діти. Діти, особливо внутрішньопереміщені сім'ї, які залишили все у своїх домах і переїхали до нашого регіону. Ми встановили у декількох шелтерах так само комп'ютерні класи, тому всі будуть мати можливість. І ми дійсно хочемо показати людям, що вони не є самотніми на своєму шляху, і що ми підтримуємо їх і підтримуємо у досягненні їх мрій. Це дійсно чудова ціль. 116 – загальна кількість комп'ютерів. Як саме розподілили? Ми почули 100 Кам'янському, так? Так, Кам'янський район, так. Дивіться, розподіляли так, що всі громади Кам'янського району отримали комп'ютери. Це різна кількість. Там у місті Кам'янському це 15 комп'ютерів, у місті Жовті Води це 13. Це було розподілення серед запитів. Звичайно, я мала розмову з кожним міським головою або сільським головою громади. І ми вирішили це зробити в тих місцях, де саме це необхідно, де буде нормальний доступ для всіх людей.
І окрім Кам'янського району, вже отримала Сурська-Литовська громада Дніпровського району. Зараз можу відкрити інформацію, що ми зараз ведемо перемовини з владою міста Ізюм Харківського району, тому що вони постраждали найбільше, і зараз в них є потреба відновлення життя у місті, і ми маємо цю можливість це зробити, і британці так само. Вони, до речі, наступного тижня приїжджають до нашого регіону. Ми зробимо для них таку екскурсію. Вони приїдуться по цим класам. Вони хочуть побачити місця ці. Вони хочуть поспілкуватися з людьми і отримати безпосередньо такий фідбек особисто від дітей та людей, які вже як 2 тижні користуються цими комп'ютерами. Тобто не лише Дніпропетровщині пощастить з новою технікою. Так, це я там вже більше, знаєте, розповідаю далі про наші плани, тому так. Що, звичайно, ми хочемо масштабуватись і хочемо, щоб у кожному регіоні нашої країни була така можливість забезпечувати різні громади з різним фінансовим становищем технікою сучасною, щоб кожен мав доступ до знань і взагалі до цифрової освіти. До речі, пані Валерію, щодо планів, саме про комп'ютери йде мова, чи є ще якісь інші соціальні проєкти, які ви хочете реалізувати і будете в найближчі часи вже над цим працювати? Так, на сьогодні у нашій благодійній організації є і проходить проєкт тренінги першої домедичної допомоги від британських експертів також. Якось повелось, що британці нас дуже підтримують. Ми почали цей проект минулого літа. Він був відкритий для всіх мешканців міста Дніпра. І кожної суботи ми проводили тренінги. За минулий рік ми провели багато, я зараз не пам'ятаю точно кількість тренінгів, але знаю, що 800 людей, ми рахували це точно по сертифікатам, 800 людей пройшли навчання. І знаєте, що нас найбільше мотивувало? Те, що це було добровільно. Тобто це не було, як там прислали, ви повинні пройти цей курс. Ні, ми просто давали оголошення у Фейсбуці і в нашому акаунті в Інстаграмі. Люди реєструвалися, у нас найбільша реєстрація, найбільш швидка була за 1.5 години, просто 35 людей. А це повна група, це навіть більше, ніж потрібно, але, звичайно, ми не могли сказати «вибачте, ні». Британці задоволені, тобто приїжджають до Дніпра британські експерти завдяки організації UKMed, і разом з нашими парамедиками, які є і перекладачами, вони показують людям. Зазвичай у нас 3-4 тренери на одному майстер-класі, і ми проводимо це щосуботи, і знаєте, попит на сьогодні є. Наприклад, цієї суботи було 28 людей, які отримали ці навички, і також до цього ми ще намагаємося кожен цей тренінг підтримувати тим, щоб надавати людям аптечки першої домедичної допомоги. Звичайно, це залежить від фінансування, але ми вважаємо, що це так само дуже важливо, щоб у кожного була така маленька як сумочка, з якою він може перебувати, тому що, на жаль, сьогодення непередбачуване, і кожен з нас повинен бути готовий, аби врятувати життя своє або будь-якого, хто може бути поруч. Також навесні ми провели арт-терапевтичні такі заняття, і вони були направлені, знаєте, на зняття такого психоемоційного стресу, тому що ми розуміємо, що всі, хто проживають зараз на території України та і за кордоном, вони піддаються такому переживанням стресу. І ми знайшли для нас такий цікавий проєкт, це сублімація страху і стресу у творчість, у арт-заняття. Саме тому наша директорка фонду Яна, вона особисто була тренеркою ручного в'язання для дітей. 300 дітей пройшли за весну такі майстер-класи, зв'язали собі пледи та подушки. Потім зрозуміли, що запит є не тільки у дітей, запит є у батьків особисто. Так. І коли ми почали спілкуватися з батьками, які приводили своїх дітей, ми зрозуміли, що ми повинні щось зробити для дорослих.
І завдяки українській волонтерській службі ми об'єднали свої зусилля і реалізували такі заняття з гончарного мистецтва для дорослих і вітражний розпис посуду. Скажу відверто, для мене це було також, я до цього цікаво, це так. не робила. Так. І це просто потрібно було бачити, як люди, з якою любов'ю вони робили ці вироби. І ми отримали дуже позитивні відгуки, тому зараз ми зосереджилися безпосередньо на продовженні пошуку фінансування таких проєктів. Ми розуміємо, що психологічна підтримка, вона потрібна, але ми хочемо це зробити, такий обрати для себе напрямок арт-терапевтичний. Супер. І, звичайно, ми бачимо екоцид, який відбувається зараз на території України, і зараз у нас є вже робоча група, яка працює над екологічною ініціативою, але ми хочемо зробити це з упором на збереження ще пам'яті наших героїв України і воїнів, тому ми ще в стадії розробки, ми розуміємо, що для цього проекту потрібно пройти багато бюрократичних шляхів, особливо якщо ми хочемо створити якісь екологічні зони. Але ми працюємо над цим, у нас є на це мотивація, тому плани в організації великі, ми трансформуємося, ми вже проводили стратегічну сесію, зробили собі план на 5 років. І ви знаєте, дай Боже, кожній організації такі плани. Звісно. З такими планами, з такими організаціями в нас перемога і відновлення країни буде відбуватись, звичайно, в рази швидше. І просто я вірю в те, що все в нас вдасться, особливо зараз, коли в нас є така мотивація і бажання. Обов'язково. От благодійні організації Stay Safe Ukraine, про яку ми говоримо так сьогодні, з якої ви. Скільки вас волонтерів? Яка у вас команда? 11 людей. І отакі серйозні проекти ви підіймаєте? Так. Так, основна команда – це 11 людей. Звичайно, ми залучаємо друзів, партнерів з інших організацій, і ми щиро вдячні всім благодійним організаціям і фондам, з якими ми вже співпрацювали. Бо, знаєте, в нас там є такий чат з організаціями з різних регіонів нашої країни, де ми там, наприклад, пишемо, у нас є потреба зараз, там у сім'ї потрібно забезпечити ліжком, кроваткою, там ще чимось. Просто там організація з Житомиру чи Чернігова чи Черкас пишуть, нас є, ми вже вам сьогодні відправимо, все відправимо. Тому ми взагалі вважаємо, що зараз, знаєте, така єдність всіх організацій і нашого волонтерського, це такий успіх волонтерського руху. Але основна команда – це 11 людей, хтось відповідальний за партнерства, за бухгалтерські юридичні моменти, за комунікацію, яку ми ведемо в соціальних мережах, і, звичайно, ведення всіх наших проєктів, наприклад, тих же тренінгів медичної допомоги. Тобто ми починаємо, ми там ведемо це, розширюємо такий круг наших партнерств, тому що, звичайно, всі ми з Дніпра, і, як то кажуть, Дніпро – велике село, всі один одного знають, і ми дуже радіємо, коли, наприклад, наші друзі або просто друзі друзів, які бачать, що ми там робимо якісь проекти, вони раді приєднатися. Як приклад можу розповісти, там ми робили дитяче свято і випускний для дітей з арт-терапевтичних занять, і Барт Вінс просто написала, ми хочемо вам допомогти, чим можемо, ми хочемо забезпечити лимонадами дітей та підтримати взагалі такі, зробити їм маленьке дитяче свято, щоб вони відчули, що вони діти. Ми дуже радіємо таким партнерствам, і коли там творчі простори десь тут пишуть нам, ми хочемо прийняти ваш, ми хочемо, щоб ви у нас проводили ці тренінги, тому що це дійсно важливо, в нас безпечне місце, ми знаходимося в центрі, і кожен з нас має свої контакти з професійної роботи, там, або просто друзі, родичі, і тому всі партнерства – це велика така наша радість і те, чим ми пишаємось насправді. Пані Валерія, ну це, напевно, дуже непросто, коли в міжнародній організації ви співпрацюєте, реалізуєте такі великі і масштабні, можна сказати, проєкти. Які виклики ви зустрічали у своїй роботі, от які, з якими проблемами найчастіше ви стикались? Найчастіше, звичайно, це пошук фінансування, тому що ідей може бути багато. Скажу відверто, напевно, ось вся наша команда, яка складається з 11 людей,
Ми задонатили багато своїх коштів, і я не знаю, там можливо в інших організаціях це інакше, але знаєте, починали ми з того, що вся наша діяльність вона була така основана на всіх наших донатах. І коли наші друзі там вже бачили, що о, тут є результати, ми можемо приєднатися до них. То вже там після нового року у нас вже це перейшло до нового етапу. Звичайно, перші місяці війни донатили всі на все і просто під нуль. Зараз трошки інша ситуація, але ви знаєте, зараз міжнародні партнери, вони надають гарні можливості для того, щоб ми вже професійно розписували проекти, наші гранти, залучали фінансування, що ми зараз і робимо. І це, звичайно, один з викликів, тому що це час. І, напевно, другий виклик – це робота з великим обсягом інформації, особливо коли ми займалися більш обширно гуманітарною допомогою безпосередньо людям, тобто робили видачі гуманітарної продукції, і обсяг інформації, який ти отримаєш, і ти, звичайно, як кожна людина, ти проносиш цю інформацію через себе, а якщо це якась ще така історія, яка зачіпає тебе, то це так психологічно і морально важко. І просто після кожного дня всі наші дівчата, які працювали на складі з гуманітарною допомогою, вони були настільки виснажені і просто не було таких сил. Але знаєш, ти, коли там почитаєш після новини, то ти розумієш, що це нічого, і ти можеш робити більше і більше. Тому ми працюємо далі, виклики, вони розвивають нашу команду, вони створюють для нас такі, кожні зміни – це розвиток, тому ми радіємо кожним викликам, ми розуміємо, що якщо ми вирішимо цей виклик, ми вирішимо все інше. Дякую, пані Валерія. Ми бажаємо вам витримки, ми бажаємо сил вам, вашій команді волонтерській. І дякуємо вам за реалізацію таких чудових, корисних проєктів. Дякуємо від імені всіх людей, кому ви допомогли вже і подалі будете допомагати. Дякуємо вам. Дуже дякую вам за розмову. Нагадую, ми сьогодні говорили про нові коворкінгові зони, як Дніпропетровщина отримала 116 комп'ютерів. З нами на відеозв'язку була депутатка Дніпропетровської обласної ради, голова наглядової ради благодійної організації Stay Safe Ukraine Валерія Світла. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».